Марко Вороний. Моя отчизно, знаю я, тобі судилась крізь війну така дорога. Ти Бога бачила, такого Бога, що віти опустилися в журбі. Ще колії татарської гарби лишилися, і з полум'я грізного не вийшла ти, бо он ще відблиск його. Поглянь, горить на степовім горбі. Так, од могил земля наша горбата, о, проклинає всіх, хто єсть батий, на переможцях скрізь печать проклята. Он, на бурхливім небі знак страшний, то крови з хмар напухнув хрест гігантський. Не вийти з бід країні цій селянській.